Добрий вечір, шановні українські аграрії. Хто взагалі на майбутнє планує сіяти ріпак, і в нього, як завжди, ріпак соняшник євролайтинговий. Не хвилюйтеся, колеги, якщо ви будете якісно обробляти ґрунт, я маю на увазі оранка, не беруся за інші там говорити стриптіли мінютіли, то, напевно, не можу гарантувати, але якщо у вас буде оранка, культивація передпосівна, в принципі, питань по післядії євролайтинга на ріпак, в принципі, нема. Окрім, якщо там завищені дози були, там подвійні, можливо, трохи пригнічуватись. Але питань до вирощування ріпаку у вас не буде. Тобто, соняшник, пшениця, ріпак. Як будете сіяти ріпак, все буде добре з ним і не хвилюйтеся. Тому що обмеження по євролайтингу, звісно, є. І там не рекомендується сіяти ріпак. Перевірено, вже 4 роки підряд сіємо по соняшнику євролайтинговому. Просто якісно обробляйте ґрунт, і все, дасть боженька, буде нормально. Успіхів вам!